Українці почали масово постити картинку «Peace needs Joe». Он, чуєте? Оце цього до Джо в Україні не було. Це сирена. Це тривога. До Джо ось цього не було. Тому у кого в голові взагалі сформувалась ідея, що Джо пов'язаний з миром? От поясніть мені в коментарях, чому ви вирішили, хто це пости? До речі, картинка Телеграм в шапці профілю, я її поставив, тільки не в тому контексті, як постять українці. Це якийсь такий вкид, знаєте, ну, я розумію, звідки воно, напевно, пішло. Який Джо причетний до миру? Який? Ще напишіть «Peace needs Boris». От 2 роки тому назад, коли ваш покірний слуга написав відео про те, чому Борис приїхав, готові були розшматувати. Зараз всі знають, чому приїхав тоді Борис. І що там сталося з домовленостями, які були нібито вже на столі. І скільки життів вдалося би врятувати. Скільки життів залишилось би і жило. Але ні. Ні Борис, ні Джо до миру не мають ніякого стосунку. Ніякого. Те, що Україні потрібен мир, і не виключено, що цей мир завойовується і на полях битви, на фронті безпосередньо, і якимось способом через санкції, це абсолютно незаперечно. Незаперечно. І коли вже війна розпочалась і проти твоєї країни воюють, то ти мусиш захищатись, ти мусиш воювати. Але і ці люди крепко допомагали, давали зброю, давали допомогу, збирали кошти, пакети, різні допомоги формували. Це правда. Це правда. Але це не люди миру. Альо, це не люди миру. Люди миру інші. Інші. А ці заокеанні друзі на своїй території не мали війни більше 150 років. У них війни не було. Тому на своїй території вони не воюють. Але ці люди воюють по всьому світу. Одне з одним. Через інші країни. Згадайте, Сирія, Лівія, Афганістан, Косово, Сербія. Купа-купа країн. Купа країн, де ці люди з'ясовували стосунки протягом величезного свого життя. І Джо належить до цих людей, на мою точку зору.